дня. Мене звати Роман. Як ви зараз бачите, я представляю пристрій для кладки цегли. Як ви вже чули, це є автоматична кладка цегли для будівництва. Добре, що зараз ми попали в таку кімнату, що нема штукатурки, мені, можливо, буде легше пояснити. Це Кравець Данило. І хочу подякувати журі і аудиторії за те, що вони прийшли, і я можу сьогодні представити свій проект. Мій проект – це є Simple VR. Що це таке? Simple VR – це програма, яка за допомогою використання технології віртуальної реальності надасть змогу навчати людей, студентів та учнів школи. Ой, я переповнений враженнями. Я насправді не очікував, що прийде стільки людей, які хочуть займатися бізнесом. От, я очікував, десь буде 5-6 людей, але насправді прийшло близько 20 конкурсантів. І, в принципі, я дуже задоволений рівнем їхніх ідей. І дуже багато ідей мені особисто сподобалося. Всім доброго дня. Хочемо представити нашу ідею стартапу «Платформа для дослідження генеалогії». Взагалі, ідея дослідження свого родоводу, вона вже досить давно сформувалася в головах людей. З одного боку, здавалося б, що це не цікаво, це треба час витрачати. Це і взагалі кому цікаво, що там, як люди жили одне століття тому. Мені було дуже цікаво. Цей час, який я вклав в те, щоб бути в журі, для мене окупився сторицею. Я викладаю в вузі, в політехнічному, у мене є студенти звичайні. От, я бачу різницю між студентами, які приходять на пари просто відсидіти, і студентами, які є тут. Студентами, які прийшли, в них різниця дуже велика. В цих, що тут, в них горять очі. Вони щось хочуть. Вони хочуть в житті змін і свого фінансового становища. І ми бачили кілька соціальних проєктів. Вони хочуть змін і в суспільстві, вони хочуть змін і в собі, вони хочуть змін і в державі. От, і це прекрасно, що в них ці очі горять. Найбільше мені сподобалось те, що немає обмежень в різних сферах. І, люди, стартапери, вони нічим себе не обмежують. Тобто в них немає, у них відсутня гальма. От, ми бачили навіть такі безглузді ідеї, але вони дуже натхненно представлялися, і це класно. Отже, доброго дня, мене звати Олія, це мій стартап «Атмосфера». Що це? Це перший в світі персональний гаджет, який дає змогу впливати на своє самопочуття та емоції за допомогою запахів. Доброго дня, дорогі журі. Мене звати Андріан Зефйовський. І зараз я вам коротко розкажу про інтернет-магазин взуття Hills та концепт фотосервісу у сфері інтернет-магазинів. Власне, це є інноваційна частина мого проєкту. Були цікаві ідеї. Звичайно, багато сирих ідей, які не зовсім пропрацьовані, люди ще не зовсім розуміють, хто їх клієнт, які ринки збуту, як буде відбувати сама бізнес-модель там і так далі. Але дуже приємно вражений кількістю взагалі стартапів, це найбільше радує. Багато емоцій, супер, що ти маєш публіку, маєш журі, якому можеш донести свою ідею, цікаво почути відгуки від них, тому це дуже корисний захід.